Вітаю, з вами удачний проект. Ви знаєте, існує думка, що ремонт в Хрущовці – це суцільні обмеження. В просторі, тому що площа таких квартир маленька. В реалізації сміливих дизайнерських рішень, адже низькі стелі, старі комунікації і нерівні поверхні. Але удачний проект руйнує усі ці стереотипи. І сьогодні ми будемо робити ремонт в стилі контемпорарі саме в такій маленькій квартирі. Дивіться в програмі ексклюзивно «Стиль контемпорарі» з яскравими тропічними мотивами. Це дизайнерське рішення як спасіння від сірої буденності. Як функціонально використовувати кожен сантиметр житла. Чому штори здатні кардинально змінити інтер'єр і як з їх допомогою зонувати простір. А також даруємо нове життя старим чавунним батареям за допомогою декупажу. Готуємо улюблений яблучний пиріг по-новому. Панельні хрущівки – спадок радянських часів і масової планової забудівлі середини минулого століття. В один з таких будинків нещодавно переїхала жити молода київська сім'я. Сергій, Юлія і їх маленька 4-річна донечка Дана. За професію Сергій і Юля – маркетологи. Вільний від роботи час подружжя обожнює проводити разом. Вони гуляють на природі і навіть вчать дитину грати у футбол. Площа кімнати, яка дісталась їм в спадок від бабусі, усього 15 метрів. Тож подружжя звернулося до удачного проєкту, аби ми їм допомогли з ремонтом і облаштуванням цього невеличкого житла. Сергій, Юля, наскільки я знаю, ця квартира вам дісталася у спадок. Да, все абсолютно верно. Эта квартира досталась от моей бабушки. Она прожила здесь всю свою жизнь. И на самом деле здесь ремонт не делался лет так 30, ну, на моей памяти. Ну, если не считать, что мы 10 лет назад переклеивали обои. Да, было и такое. Тобто, якщо ця квартира тепер вже ваша, ви збираєтесь тут жити? Ну, конечно. Мы хотим сделать ремонт. Видите, тут даже паркет проваливается, дырка. Я переживаю, если ребенок будет прыгать, то он провалится. Ну и по большому счету комната очень темная, она холодная. То есть, ну, помимо паркета есть проблемы еще с окнами. Дело в том, что тут, ну, чувствуется, как гуляет ветер, и не хотелось бы, чтобы и мой ребеночек болел. Половину кімнати займає диван. Сама кімната 15 квадратних метрів. Небагато, відверто скажу, до того ж і низька стеля. Мы видели, что в вашей программе дизайнеры находят очень интересные решения, и мы с Юлей на самом деле думали уже над тем, как разместить диван, как разместить шкаф-купе, как интерьер сделать, но на самом деле просто не хватает элементарно квадратных метров. Ну, с квадратными метрами мы вряд ли допоможемо, а еще до ремонту вы звернулись за адресою, какие же побажання будут у вас? Ну, я вообще не представляю, как можно в одну комнату вместить и сделать все функциональным. Например, этот старый диван бабушки, он вообще не складывается. Старая стенка, она не выполняет никакой функции. Но смотрите, когда я прихожу с работы уставший, мне хочется отдохнуть и хотелось бы, чтобы вот это спокойствие, которое я ожидаю, оно передавалось как-то и в дизайне. Но с другой стороны, я понимаю, что у меня есть ребеночек, которому нужны какие-то яркие цвета, яркие эмоции, и хотелось бы, чтобы это как-то можно вместе было объединить, и чтобы все были счастливы. Чтобы все радовало, удивляло, были неожиданные решения. Например, если брать цветовую гамму, то это лавандовые оттенки, пурпурные. Я передам всі ваші побажання дизайнеру, а вас запрошу вже тоді, коли буде готовий ремонт. За творче переосмислення кімнати береться дизайнер Сальмаз Фуляді. Її сильна професійна сторона – тонкий смак і почуття стилю, вміння поєднувати в інтер'єрах функціональність і затишок. Як відомо, створення будь-якого інтер'єру починається з ідеї. Зараз дізнаємося, що ж придумала Сальмаз Фуляді. Сальмаз, ви вже подивилися кімнату. Що скажете? Які є ідеї? Что я могу сказать? Оно мне напоминает студенческие времена, которые, ну, мы снимали, по-другому не было, все такое мрачное, такое, ну, не знаю, холодное такое ощущение. Но треба поменять. На сегодняшний день у меня такова идея, что здесь такая прямоугольная, как говорится, комната на 15 квадратных метров. Здесь однозначно нужна новая мебель. И зонировать на 2 часа, потому что здесь будет ребенок.
и час, который дали взрослые. Час, который ребенок будет кровать, шкафы, полочки, даже ступеньки, которые она поднимается на верхней площадке, как она очень хотела этого. И как раз все идеи именно от этого тоже начиналась. И для ей я придумала стол для компьютер, достаточно большой, что она удобно могла раскладывать свои бумаги. И второй час это будет гостевая и большой диван, который он будет играть роль кровати для родителей, и где, который можно принимать гостей. Герои нашої програми нарікають, що тут у кімнаті дуже темно. Що будемо робити з цим? Ну, конечно, я здесь придумала локальное освещение, центральный люстр. У меня там три бра, которые будут специально для определенной зоны. И даже в балконе мы лампы придумали. И то, что мы будем поменять окон и балкон будем поменять, это все, как говорится, достаточно дает свет. А в каком стиле мы будем работать? Честно говоря, я не могу здесь называть определенный стиль, но это что-то ближе к минимализму, эклектика, модерн, ну, такой современный. Но здесь я очень такие правильные цвета подбирала, такое, я называю обычно это фреш, типа свежок, когда ты просыпаешься. Это цвета будет лаванда и серый цвет. И это дает определенную свежесть на эту комнату. Я скажу, що не лише треба міняти вікна чи двері, а й підлогу, тому що я ледь не провалився у цю дірку. Да, здесь, конечно, можно поиграться. Ну, как я понимаю, во время советки, как мне рассказывали, из-за того, что это хрущевки дома, быстро положили паркет, и от этого видно вот такие недостатки. Тем более, я когда разговаривала с прорабом, он мне другие точки показывал, которые мы пришли к выводу, что полностью поменять, скорее всего, или плитка, или будет ламинат. Як ви думаєте, чи вдасться зробити такий дизайн, щоб догодити обом дорослим і найголовніше дитині? Однозначно, ну это вообще моя фишка. Я всегда люблю создать на любое пространство такой гармонии. И это все будет связано друг с другом, и по стилю, и по цвета гамма, и все остальное. Поэтому это все увидите в конце. Ну що ж, все зрозуміло, тоді починаємо працювати. Починаємо. Для квартири Сергія та Юлії «Сальмас» збирається використати стиль «Контемпорарі». Це еклектичний союз кількох стилістичних напрямків. На основі цього дизайнер створює власні ідеї. Тому часто це залежить від вишуканості смаку і почуття міри. Готувати фундамент краси та довголіття нового інтер'єру потрібно з якісного демонтажу. Ми позбавляємося старих меблів, знімаємо багатошарові шпалери і повністю демонтуємо паркет, під яким також чимало сюрпризів. Переробляти 15-метрову кімнату починаємо з виносу старих меблів. На вихід вирушає сервант, шафа, крісла і столи. Демонтуємо паркет, який вже провалюється в кількох місцях. Під ним величезна кількість будівельного сміття. Знімаємо плінтуси, демонтуємо розетки і вимикач, оскільки його будемо переносити за двері. Знімаємо зі стін старі шпалери. Їх тут одразу кілька шарів. Простір, що звільнився, додасть бажані сантиметри для меблів. Тепер штробимо електрику і прокладаємо кабелі. Морозна свіжість у повітрі нагадує про те, що зима наближається. Отже, варто продумати, як зберегти тепло в своїх оселях. І в цьому нам допоможуть металопластикові вікна завдяки своїй герметичності. Починаємо встановлювати. Демонтуємо старі дерев'яні вікна і балконні двері. Отвори мають бути без сміття, поверхні рівними, чистими і без пилу, а також не мати жирних плям. Конфігурація і розташування вікон формує сприйняття стилю і навіть впливає на оформлення його внутрішнього простору. Щоб збільшити кількість потоків світла, ми обрали суцільне вікно. Встановлюємо раму, зберігаючи проміжок між конструкцією і стіною приблизно 15 мм. Вставляємо склопакети і проміжок між стіною і рамою заливаємо монтажною піною.
Після цих робіт віконні відкоси мають непрезентабельний вигляд. Тому встановлюємо кути для штукатурки відкосів і за допомогою шпателя шпаклюємо. На дворі пізня осінь, тож цілком зрозумілим є бажання більше часу проводити вдома, скажімо, за приготуванням смачних страв. Адже теплом кулінарного шедевра можна зігріти рідних та близьких, а ще запросити в гості друзів на чай зі шматочком ароматного яблучного пирога. Мої вітання! Сьогодні будемо разом грітися за допомогою смачного яблучного пирога. Всі ми звикли до стандартної улюбленої шарлотки. Але зізнаємося, що вона вже добряче так приїлася. Тому сьогодні будемо експериментувати з новими формами. Для наших кулінарних звершень знадобляться яблука, борошно, цукор, також яйця, листкове тісто, вершкове масло, вершки та молоко. Приготування починаємо з основи. Для цього беремо магазинне листкове тісто, присипаємо борошном робочу поверхню, відрізаємо необхідний нам шмат тіста та трохи розкачуємо. Чому саме листкове тісто? Тому що воно ніжне і легке, як французька випічка. Далі беремо форму для випікання і викладаємо в неї тісто. Форму можна не змащувати, оскільки жирів достатньо в самому тісті. Розрівнюємо тісто по формі і зайве відрізаємо, надаючи йому гарного вигляду. Мабуть, немає більш простої та інтернаціональної страви у світі, ніж яблучний пиріг. Його випікають у різних варіаціях майже в кожній країні. Адже яблука ростуть всюди, а в пироги їх можна додавати в будь-якому вигляді – свіжими, сушеними або консервованими. Форма готова, відставляємо її в бік і займемося начинкою. Фішка нашого пирога – в своєрідному викладанні та нарізанні яблук. Як саме, ви скоро побачите. А поки що треба тоненько зняти з них шкірку. Нам знадобиться 4-5 яблук. Найбільш популярний рецепт яблучного пирога в світі – це шарлотка. Але її колеги не менш цікаві та смачні. Наприклад, англійський крамбл, тарт-татен, цвітаївський пиріг, австрійський яблучний штрудель – це ж нереальна смакота. Готові половинки викладаємо в форму на тісто в шаховому порядку. Ми виклали яблука, саме час зробити рідке тісто для пирога. Для початку вбиваємо в ємність 4 яйця. Додаємо 60 грамів цукру. Це приблизно 3 столові ложки. Наливаємо 300 мл молока і 80 грамів борошна. Це зовсім небагато, як на млинці. І все гарно збиваємо в однорідну масу. Наш пиріг буде відрізнятися неперевершеною красою, вишуканістю та смаком. До речі, цінність яблучних пирогів ще й у тому, що запечені яблука надзвичайно корисні. Це найкраща профілактика дисбактеріозу кишківника. Тісто готове, воно має вийти за консистенцією, як рідка сметана. Заливаємо його в форму. Тісто виливаємо таким чином, щоб яблука з-під нього нібито визирали. Додаємо пирогу останній штрих, посипаючи його корицею.
Відправляємо пиріг запікатися в духовку, попередньо розігріти до 170 градусів на 20 хвилин. А поки запікається пиріг, приготуємо до нього карамельний соус. Ставимо на плиту два сотейники. В перший наливаємо 100 мл води та додаємо 60 грамів цукру. В другий сотейник наливаємо 100 мл вершків. Вершки беріть жирні, 35% жирності. За кілька хвилин вода випариться і сироп гусне. Карамель може бути світлою або темною, в залежності від часу варіння. Зупиніться в той момент, коли вам потрібно. Знімаємо сотейник з вогню та додаємо 2-3 столові ложки гарячих вершків. Обережно перемішуємо та виливаємо решту. Повертаємо сотейник на плиту і варимо, доки соус не стане однорідним. Буквально декілька секунд. Додаємо буквально дрібку солі та 50 грамів вершкового масла. Після чого все добре перемішуємо. Карамельний соус готовий. Перевіримо, як там наш пиріг. Наш пиріг готовий. Залишилось полити його карамельним соусом. Я впевнена, гарна страва єднає людей. Підіймайте настрій собі та своїм близьким смачною їжею. І пригощайте одне одного не лише пирогами, а й душевним теплом. Смачного! Після встановлення дверей і вікна саме час зайнятися вирівнюванням стін. У старих хрущовках ці нерівності досить суттєві. Скажімо, на одній стіні перепади можуть сягати 2-3 см, і це помітно неозброєним оком. Якщо вирівнювати стіну під фарбування, це забере додаткові сантиметри. Щоб не зменшувати площу кімнати, ми будемо вирівнювати стіну під поклейку шпалер. Після того, як ми розмістили маяки на стіні, її потрібно підготувати. Спеціальним будівельним правилом виміряємо відхилення стіни по горизонталі і вертикалі і креслимо лінії, по яким встановлюємо маяки. Цементний розчин готуємо густої консистенції, щоб не розтікався. Аби швидко схоплювався, можна додати трохи гіпсу. Наносимо розчин і прикріплюємо до нього маяки. По ним рівняємо стіну. Даємо розчину висохнути і натягуємо між крайніми маяками шнур. Решту проміжних маячків встановлюємо, вирівнюючи їх по шнуру. Обов'язково у всіх напрямках перевіряємо маячки рівним. Після того, як розчин підсохне, починаємо штукатурити. Між маяками накидуємо розчин і вирівнюємо правилом. Притискаючи його до маяків, просуваємо знизу до гори. В такий спосіб розчин рівномірно розподіляється по стіні. Коли він висохне, маяки забираємо і штукатуримо заглиблення від них в стінах. Тепер маємо стіни з високою стійкістю до вологості і різкого перепаду температур. Через малу товщину перекриття між поверхами звукоізоляція в квартирах майже відсутня. Тому приступаючи до напольного покриття, мусимо зробити шумоізоляцію. І ось тут варто пам'ятати, що бетонні перекриття не розраховані на великі навантаження у вигляді товстого шару стяжки. Аби полегшити навантаження на плиту перекриття, перед заливкою насипаємо шар кремзиту. Також при ремонті підлоги в старих будинках необхідно використовувати армовану сітку. Це також збереже підлогу від розтріскування. Чорнову стяжку робимо за допомогою цементно-піщаної суміші. Готуємо її не розсипчастою і не рідкою, а достатньо густою. Додаємо плитковий клей і розрівнюємо правилом. Коли чорнова стяжка повністю висохла, всі нерівності більші за 2 мм виправляємо самовирівнюючою сумішю. Штукатурка підсохла, а це значить, що настав час стартової шпаклівки на стінах і стелі.
За допомогою шпателя наносимо її послідовними смугами, які злегка перекривають одна одну. Після вирівнювання шпаклівкою необхідно 12 годин, аби вона повністю висохла. Оскільки кімната, у якій ми сьогодні робимо ремонт, це не лише вітальня, але одночасно і спальня, в інтернет-магазині я вирішив пошукати домашній текстиль, а саме постільну білизну в комплекті з ковдрою. Отже, заходимо у розділ «Домашній текстиль» і в підрозділі «Постільна білизна» обираємо необхідний варіант. Ось цей прекрасний і стильний комплект з витонченим візерунком. Стіни в кімнаті готові до поклейки шпалер. Пам'ятаємо, що в даному приміщенні будуть жити і батьки, і дитина, тож кольорова гама має бути різнобарвною. Ми поєднаємо яскраві і пастельні відтінки. Вибір кольору – доволі складний процес, особливо, якщо відтінки потрібно поєднувати з іншим тоном та малюнком. Основний малюнок в кімнаті – тема тропіків із барвистими квітами і екзотичними пташками колібрі. Тож одна стіна стане яскравим акцентом. При поклейці малюнок виставляємо таким чином, щоб цілий фрагмент починався у стелі. Бажано також сумістити малюнок одночасно в кількох рулонах. Це дозволить зменшити непотрібні відрізкові залишки. Погодьтеся, старі чавунні батареї з облупленою фарбою псують вигляд будь-якого, навіть косметичного ремонту. Але подарувати їм нове життя можливо, причому без зайвих витрат. Здивовані? Давайте подивимось. Доброго ранку! Вітання з тропіків! Ремонт у квартирі – це завжди великі грошові витрати. Особливо, коли потрібна участь дизайнера. Однак на чомусь можна суттєво зекономити. Наприклад, старі чавунні батареї можна перетворити на справжній витвір мистецтва. Яким чином? За допомогою декупажу! Оскільки в цій кімнаті тропічні мотиви, я підібрала серветку з яскравими квітами та пташками колібрі. А також нам потрібна вода, клей ПВА, лак для декупажу, серветки, пензлики та ножиці. Я заздалегідь вирізала фрагменти квітів та пташок, якими буду прикрашати батарею. Важливо зняти всі нижні прошарки з серветки, щоб залишився тільки один прозорий верхній шар. Чому це важливо? Тому що якщо ми залишимо хоча б один шар, саме він приклеїться до батареї. Важливо, щоб папір, на якому зображений декупаж, був дуже тонкий. Адже чим тонше папір, тим яскравіша ілюзія, що зображення намальоване. Тому при декоруванні використовується лише верхній шар серветки. Декупаж – це своєрідна імітація живопису, а придумали її ще в 12 столітті в Китаї. Найбідніші верстви населення вирізали фігурки з кольорового паперу та прикрашали ліхтарі і вікна. І тільки в 17 столітті декупаж прийшов у Європу, коли торгівля з Францією та Італією набула обертів. Свою назву декупаж отримав саме у Франції від слова «декупе» – вирізати. Дану техніку декупажу я буду виконувати за допомогою звичайного файла. Для цього розріжу його на дві частини. Тепер вирізаний фрагмент серветки прикладаю лицевою частину до файлу та змочую водою. Потрібно добре намочити, щоб серветка ковзала саме на файлі. Прибираю всі бульбашки за допомогою пензлика та вирівнюю поверхню. Такий декупаж за допомогою файла гарантує, що у вас нічого не порветься. А тепер витираємо надлишки води. На батарею я наношу клей ПВА в те місце, де буде розташовуватися малюнок. А тепер цю квітку приклею на батарею. Прикладаю малюнок на батарею, там, де клей, та починаю розрівнювати зсередини. Обережно розгладжую пензлем, щоб не було пухирців повітря. Якщо вам не сподобалося, як малюнок розташувався, просто потягніть за файл та перемістіть його в потрібне місце.
Цікаво, що в часи правління короля Людовіка 15-го у Франції мода на декупаж була неймовірно популярною. При цьому вони використовували не тільки копії відомих картин художників, а й оригінали. Багато творів іменитих художників були загублені саме через використання їх у декупажі. Приклеюємо так само наступний візерунок. В цій батареї 8 ребер. Наношу візерунки на кожне з ребер. Навіть не володіючи якимись особливими навичками, створити декор батареї зовсім не складно. Найголовніше – мати терпіння та необхідні матеріали. Коли клей підсихає, а на гарячій батареї це виходить дуже швидко, я покриваю візерунки акриловим лаком. Він не залишає жовтих відтінків та розводів. Зверніть увагу, що лак повинен бути обов'язково термостійким. Покривати лаком потрібно декілька прошарків. Чим більше, тим краще. Так вважали венеціанські майстри та робили це в 30 прошарків. Уявляєте? Який сонячний яскравий настрій зробили ці візерунки в кімнаті. Як бачите, зовсім не складно зробити справжній витвір мистецтва власними руками. Потрібно проявити лише трохи фантазії. Творіть з насолодою! До зустрічі! Ламінат, стилізований під старовину – одна з модних тенденцій інтер'єрів цього року. Вишуканий і оригінальний вінтаж при вдалому комбінуванні чудово поєднується з сучасними матеріалами та меблями. Вкладати ламінат необхідно на суху цементну стяжку. У нас вона рівна і тверда. Розстеляємо звукопоглинаючу підкладку. Укладаємо її в перпендикулярному напрямку по дальшому розташуванню панелей. Підкладку скріпляємо малярним скотчем. Зараз настала черга ламінатних панелей. Дотримуємося відступів від стін у 5 мм в зв'язку з можливим розширенням та стисканням підлоги. Останню панель підрізаємо, залишивши проміжок біля стіни під клин. Панель другого ряду розміщуємо під кутом до попередньої, вставляємо в замок і замикаємо. Далі стикуються і підпираються усі панелі, які слугуватимуть основою для подальшого монтажу. Колір ламінату імітує стару дощату підлогу. Це додатковий контраст для загального інтер'єру кімнати. Ефект зношеності матеріалу додає приміщенню вінтажний характер. Перевага ламінату в тому, що він не вимагає ретельного догляду. Достатньо прибирання не надто вологою ганчіркою, щоб вода не потрапляла в шви панелей. Эта комната разделена на две части, взрослые и детская. И детская, конечно, будет очень интересно, как увидите. Оно тоже разделено на два часа. На верхний час будет спальня, нижний час будет игровая. А еще будут ступеньки, это дает возможность ребенок подниматься через эти ступеньки в своей кровати. И под этими ступеньками, конечно, будут воздушные шкафы, которые есть возможности, она там может книжки, какие-то там игрушки, ну, в общем, все свои вещи. И под кровать ее будет шкаф, где можно хранить вещи, вообще общее то, что как бы, в комнате нужно. Починаємо збирати корпусні меблі, спеціально виготовлені під індивідуальні розміри. В кольоровій гаммі поєднуємо два відтінки – сірий і фіолетовий, який так любить героїня сьогоднішньої програми Юлія. Спочатку зберемо дитячий куточок. Відкриті стелажі для різноманітних речей одночасно виконуватимуть роль сходів нагору. Це ефектний прийом, адже дозволяє по максимуму використовувати корисну площу і оптимізувати місця зберігання. При проєктуванні подібних сходів важливо пам'ятати про навантаження на конструкцію і зробити її стійкою з цим урахуванням. Цей стелаж ми також використовуємо в якості перегородки для кімнати.
потрійне призначення такої конструкції – вдале рішення для невеликих кімнат. Одразу за сходами збираємо невеличку шафу з 8 полицями, збільшуючи кількість місць для зберігання речей. Ця шафа також стане основою для кріплення верхнього ярусу, який виконуватиме функцію ігрової зони для дитини, оскільки 4-річна Дана, як і більшість дітей, обожнює верхні полиці. Коли дитина підросте, другий поверх з легкістю демонтується. І це дизайнерське рішення – ще один плюс меблів на замовлення. Полицю закріпляємо дюбелями до стіни. Інша її сторона спиратиметься на металеву трубу. Почесне місце займає письмовий стіл. Збираємо його навпроти біля вікна і дверей, отримуючи додаткове освітлення. Його ширина 1,60 м достатня, аби за ним вільно працювало двоє людей. Над столом розміщуємо дві відкриті компактні полиці. Їх наявність дозволить помістити будь-які предмети і водночас заощадить чимало місця. Впритул до столу монтуємо шафу-купе. При зовнішній мініатюрності вона вміщує величезну кількість полиць і відділень. Красивий дзеркальний фасад від підлоги до стелі візуально розширює межі кімнати. Закріплюємо полички по периметру кімнати за допомогою металевих кронштейнів і перфоратора. Перед цим важливо перевірити наявність проводки в стіні. Такі полички – корисна деталь інтер'єру, адже на них можна класти книги, прикраси, ставити посуд, фотографії та, зрештою, будь-який декор. Вони допоможуть акуратно зберігати речі. Що ж, корпусні меблі ми зібрали. Якщо ми говоримо про освітлення, дуже важливо використовувати чаще локальне освітлення і, звісно, центральний світ, який це все я розглядала для цього кімната. Во время Советский Союз как-то не особо обратили внимание на эти моменты, но, как говорится, скоро вы увидите, как я это разрабатывала, и оно дает определенное освещение и правильное для этого комнаты. Висота стель в кімнаті – ось головний чинник для вибору конструкції люстри. В даному дизайні інтер'єру загальне світло з громіздким корпусом люстри просто недоречне, тому ми обрали лаконічну стельову конструкцію. Така люстра дарує домашній затишок і спокій. Світло яскраве, але злегка розсіяне. Насичені промені пом'якшують плафони з матового скла. Вішаємо мінімалістичні бра в дитячій зоні, в зоні відпочинку батьків, а також над столом. З такими світильниками можна з комфортом почитати книгу або ж погортати журнал. Шторы имеют огромное значение в интерьере. Шторы могут быть деталью интерьера, а могут быть главной скрипкой интерьера. Существует несколько общих приемов, как подбирать шторы. То есть первое, чем мы руководствуемся, мы смотрим, что это будет. Это будет поддержка интерьера. Если это поддержка, то тогда мы подбираем шторы к стенам, причем они должны отличаться по тону, ну, где-то на 1-2 оттенка, чтобы шторы были видны на стене. Либо, если это яркий акцент в интерьере, мы с вами смотрим, что мы будем подчеркивать. К примеру, либо это какое-то яркое пятно в виде ковра, тогда мы отзеркаливаем на шторы. Либо сейчас очень модно клеить разными обоями разные стены. Допустим, мы делаем яркое пятно на одной стене. Это либо банановые листья, либо цветы какие-то. И такой же рисунок мы отзеркаливаем на шторы. В смарт-квартиру нужно подбирать очень осторожно шторы. Нужно избегать горизонтальных полосок, которые будут максимально резать вам высоту. Нужно избегать темных оттенков, черных, бордовых, ярко-красных, потому как зрительно это все будет уменьшать комнату. А наоборот, использовать ткани светлых тонов с рисунком, который будет
а восходить вверх. Пускай это будет небольшая тоненькая полоса, либо это будут какие-то полупрозрачные льняные ткани. А если, допустим, помещение очень большое, и вам хочется добавить камерности, давайте тогда использовать ворсистые ткани. Это будут велюры, различные бархаты, и они будут более темных цветов. Когда вы самостоятельно занимаетесь ремонтом, вы не можете посмотреть на него со стороны. Вы можете допустить ошибки. Выбрать неподходящую по фактуру ткань. Либо вам кажется, что у вас очень мало цвета в квартире, вы хотите добавить. И таким образом делаете, перенасыщаете свое пространство цветом, и вам тяжело потом в этом пространстве находиться. Многие люди недооценивают значение штор, ведь именно текстилем вы можете либо подчеркнуть ваш замечательный дизайн, либо полностью его испортить. Когда вы приходите к профессионалу, он вам посоветует, как правильно поставить карниз над окошком. Возможно, с помощью штор, как правильно расширить пространство, либо, наоборот, добавить пространству камерности. У нашій кімнаті ми монтуємо алюмінієвий стельовий профіль і вішаємо молочну тюль відтінку айворі в поєднанні з щільною шторою – текстильним льоном. М'який перехід від теплого сірого кольору в більш насичений по кантовці. Подібний вертикальний прийом візуально підіймає стелю. Також ці лаконічні підхвати дозволять трансформувати модель штор за бажанням. Також за допомогою штор ми зонуємо дитячу зону від дорослої. А ось і комплект постільної білизни з ковдрою в подарунок для героїв нашої сьогоднішньої програми. До речі, дуже вчасно, тому що ми якраз переходимо до етапу декорування. Сальмас, під час нашої першої зустрічі ви сказали, що ця кімната вам нагадує студентський гуртожиток. А зараз, здається, все змінилося на краще. Однозначно, як бачите, воно кардинально помінялося. В общем, я здесь благодаря обои, шкафи, як бачите, штори. То, что я зонировала его на двух частей, детская часть и взрослая. И то, что я создала очень много, как говорится, места, ну, несмотря на то, что сам комната маленькая, я создала много места хранения вещей. Как видите, за вами там шкаф есть, за мной, который гардероб для одежды, место для ребенка, который там может свои игрушки поставить, где она может рисовать, учиться, и еще полочки, как видите. Для меня очень было важно использовать яркие цвета, как видите здесь, это настроение летом, даже я бы называла его парадайз. Ну, тем более я знаю характер заказчика, она очень хотела такой, ну, веселый, яркий, светлый, как говорится, настроение, и я, конечно, по-моему, мне удалось его создать. Тем более здесь основной фон это белый серый, и он еще расширяет пространство, как видите. Так, але деякі деталі у спокійних відтінках. Ну, это однозначно нужно, потому что сильно ярко тоже это неправильно, потому что через время это все равно психологически человек устанет. Поэтому основная яркая цвет – это то, что видите за вами, вот это обои, а все остальное более спокойное и более такое насыщенное, использованное и все на меры. Конечно, я бы советовала, что использовать яркие цвета, но это опять все надо в меры. Потому що сильні яркі цвіта теж це надається. Ну і головніше, що нашим героям, сім'ї з трьох осіб, тут є де розміститися. У кожного є свій куточок. Однозначно, но это для меня была важная задача, потому что на этой комнате должна жить три человека, ну, муж и жена и ребенок. Поэтому я создала два разные зоны, как видите, детская зона и взрослая. И тем более из этой шторы, как видите, плотная штора, она закрывается, и, как говорится, ну, два свободные зоны. Сальмас, а чому вы выбрали саме такую подлогу? Ну, это вообще длинная история.
как мы помним, здесь был старый паркет хрущевский. Некоторые места даже он шатал. И мы решили его полностью снимать. И оказывается, там куча мусора был под этим паркетом. Это все паркеты мы выбрасывали, потому что они уже нельзя их пользовать. И я выбрала ламинат. И цвет, как видите, он основной цвет фон, который на этот ламинат есть, он как основной фон, который использовался на весь комнате. На шкафе, стены, потолке. И они все вместе, как говорится, сочетаются и дают определенную гармонию. Ну що ж, Сальмас, дякуємо вам за роботу. І зараз ми запросимо сюди головних героїв нашої програми і запитаємо, чи їм сподобалася ваша робота. Думаю, найголовніша інтрига, чи сподобається подружжю Сергію і Юлії чарівне перевтілення квартири, що дісталося їм у спадок від бабусі. Давайте їх запросимо сюди і побачимо їхню реакцію. Сергій, Юля, проходьте, будь ласка. Слушай, ну, блін, я реально не ожидал, це настільки круто. Чесно, Ром. Сережа, это просто фантастика. Рома, у меня нету слов. Почекайте, а где же ваша малыша? А дочечку забрала бабушка и дедушка. Они поехали сейчас в Одессу. Но когда она вернется, я больше чем уверен, что она просто ахнет. Юля, вы говорили про то, что ваш улюбленный колір лавандовый. Мы сделали лавандовые відтінки в меблях и на стенах. Что скажете? А мне очень нравится. Мне нравится, что этот цвет сочетается с желтым, салатовым цветом. Все очень ярко и гармонично. А ця шафа-купе, між іншим, може вмістити дуже багато корисних речей. Ну і взагалі, давайте я розповім, що змінилося у вашій новій кімнаті. Скажімо, біля вікна у нас дитяча зона. Це вторим ярусом? О, малышка как раз очень любит и на первом, и втором этаже спать. Да, она очень мечтала, конечно, потому что она любит в поезде ездить на второй полке, и тут второй ярус, она будет просто в восторге. И я хотел бы еще заметить, что очень классно, что зеркало расположено по фен-шую, что не напротив окна, не напротив дверей, чтобы дома сохранялась положительная энергия, никуда не выходила. Это очень классное решение. Спасибо. Так. До речі, ми зробили ліжко-конструктор. Тут є другий ярус, і він легко демонтується, скажімо, коли дитина підросте. А мені, кстати, очень нравится ще то, що зробили многофункціональні вот эти ступеньки, що сюди можна положити много полезних вещей. І, ну, звісно ж, шкаф – це само собою. До речі, ось цю батарею в стилі декупажа зробили майстри нашої програми спеціально для вашої родини. Очень неожиданно и ярко, и, что самое главное, подходит под яркость этих обоев и создает неожиданное настроение, яркие впечатления. Ну и у вас у квартиры дуже тепло стало, не лише завдяки цій красивій батареї, а тому, що ми встановили нові вікна і відремонтували підлогу. Ну, за это огромнейшее спасибо, потому что, когда мы только сюда въехали, пол был просто ужаснейший, а сейчас это произведение искусства. И еще, что мне очень нравится, эти изысканные шторы, которые очень вписываются в интерьер. Просто ты ура! Довольна? Ура! А ось завдяки цим шторам ми зонували кімнату на дві частини – на дитячу і дорослу. Ну, это на самом деле очень здорово, потому что здесь можно сделать целый кукольный театр. Да, папа Сережа, будеш устраивать наші доченьки, конечно. Також вздовж кімнати є полички, і це додаткові місця для розташування якихось речей. Рома, я очень благодарен вашей передаче за то, что сделали для нас, Юлечка, такой замечательный подарок. Супер, огромнейшее спасибо. Это просто нереально, нереально, просто нету слов. Спасибо вам огромное. Чудово, що ми подарували вам ці приємні емоції. Думаю, ви вже зрозуміли, що боятися варто не змін, а одноманітності, тож сміливо розпочинаєте оновлення власного інтер'єру. А удачний проєкт прощається з вами рівно на тиждень. Побачимось наступної неділі.